Рідні, друзі, педагоги та навіть ті, хто не знав Олексія Калабішку, прийшли віддати останню шану на відкритті меморіальної дошки. Пам'ятний знак загиблому герою розмістили на фасаді Плосківського ліцею Полянської сільської ради, де навчався військовослужбовець, аби назавжди закарбувати у історії його героїчні вчинки. Він був дуже гарною людиною, опорою для сім'ї, для батьків, для нас з дітьми. В нас є двоє синів – Ростислав і Максим. Не вистачає, пройшло майже 6 років, а живемо спогадами, які були до того дня, коли він загинув. Військовослужбовець Олексій Калабішка впевнено йшов у бій, бо знав, що захищав своє. Був щирим патріотом своєї батьківщини. І що думав він, коли вступав до лав Збройних сил? Я впевнений, що він думав, що військові облатунки набагато легші за рабські окови. Він не готовий був погодитися на роль раба. І це є наша винятковість українців, вільного народу. Це і робить нас винятковими. Право відкрити пам'ятну дошку воїну, який віддав життя, захищаючи Україну, надали Полянському сільському голові Івану Дрогобецькому та начальнику Мукачівського РТЦК та СП полковнику Євгену Пільгую. З почуттям вдячності за героїзм учні школи читали вірші та виконували вокальні композиції. Після відкриття пам'ятної дошки до неї поклали квіти, а згодом освятили представники духовенства. Він був старшим прапорщиком, командир взводу снайперів 128-ї окремої гірсько-піхотної закарпатської бригади. І на фронтах російсько-української війни він був майже з самого початку, 2014 року. Він пройшов свій бойовий шлях і воював в Луганську, пройшов станицю Луганську, Щастя, Дебальцеве, воював у районі Донецька і Горлівки. Це був військовий майже з 20 роками його стажу. Родина загиблого військового дякує всім, хто долучився до створення меморіальної дошки. Дуже вдячна всім, хто тут зібрався, організаторам, що дали можливість поставити меморіальну доску, знак пам'яті і вшанувати його смерть як героя, який загинув за Україну. Монумент буде нагадувати про героїчний вчинок Олексія, а пам'ять про героя України назавжди залишиться в серцях людей.